Сьогодні на території тих земель, які вдалося зараз поставити наш український прапор, і за які ведуться активні бойові дії, неможливо відновити одночасно все. Ми це розуміємо, тому що обстріли далі продовжуються. Але ми би мали дати можливість людям найелементарнішого, самого базового. Це найперше отримати тепло, отримати харчі, отримати послугу, як то, що сюди дійсно прийшла українська влада, отримати українську гривню на пошті. І сьогодні, до речі, власне, дискусії були в парламенті, а особливо в комітеті, як це має відбуватися. Ви розумієте, що не так просто доставити на окуповані території, наприклад, раніше було якісь певні кошти, тому сьогодні йдеться виключно про те, щоб українська гривня була в повній доступності для тих людей, які зараз є саме на українських територіях, там навіть де ведуться активні бойові дії, щоб пошта працювала, щоб люди мали гроші, щоб вони в магазинах могли купити все необхідне. Тому саме про поштовий зв'язок, про особливості його роботи ми говоримо часто на комітеті. Також ми говоримо про Укрзалізницю, про відновлення сполучень, про безпечний власне, доїзд людей. Ми ж розуміємо, що ситуація постійно змінюється через обстріли, тому потяги повинні їхати, і це має відбуватися у безпеці, як для пасажирів, так і для, власне, тих, хто цими потягами управляє. Ну і третє, звичайно, що найактуальніше цього тижня – це є, ви знаєте, бажання і розгляд у парламенті розширити повноваження, тобто злити в одне Міністерство інфраструктури і Міністерство розвитку громад і призначити, власне, діючого міністра інфраструктури віце-прем'єром, тобто два міністерства. Будемо, власне, мати розгляд сьогодні на комітеті цього питання. Кожен зможе висловитися щодо того, чи це потрібно, і якщо потрібно, то які функції будуть такого розширеного міністерства. У вас яка позиція із цього питання? Чи це потрібно, чи ні, якщо ми говоримо про об'єднання? Мені все ж таки би хотілося, щоб Міністерство розвитку громад, яке себе зарекомендувало як дуже ефективне Міністерство комунікації з місцевими радами, я не прив'язуюся зараз до жодних особистостей, мені тут важливо, щоб Міністерство далі працювало так ефективно, як воно працювало досі. Тому що це етап децентралізації, і я би хотіла, щоб Міністерство розвитку громад збереглося і працювало ефективно. Дивіться, пані Оксана, слід відмітити, що попри війну, попри обстріли, попри той ракетний терор, який Російська Федерація вчиняє, ми все одно продовжуємо жити, продовжуємо відновлювати поступово і деокуповані території, і звільнювати нові свої, повертати території. І також у нас запрацювала зернова угода, про яку зернова програма нова, яку ініціював президент України Володимир Зеленський. Це має значно знизити той ризик голоду в світі. Ну, ви знаєте, в першу чергу, сьогодні має весь світ зрозуміти, що дуже часто кожна зернинка – це є небезпека для життя. Тобто сьогодні, попри обстріли, попри те, що подорожчало пальне, попри те, що дуже багато людей, які працювали у своїй сфері, вони сьогодні воюють на фронті, ми виконуємо всі свої зобов'язання, всіх можливостях. Тому світ сьогодні повинен зрозуміти, що це зерно – воно не просто золоте по своєму вигляду, воно по своєму змісту ще дуже цінне. І, звичайно, що ми повинні максимально робити все для того, щоб забезпечити інших людей, щоб вони не померли з голоду. Так само очікуємо, що нам зроблять все можливе для того, щоб українці, в свою чергу, мали достатньо електрики, достатньо тепла і систем захисту, для того, щоб ми мали теж базові речі для того, щоб працювати.